Подивимося, от, власне, поговоримо про перспективу. Наступного ж тижня мають до парламенту внести законопроект, вже який друге дихання, так, вже якийсь компромісний варіант законопроекту про мобілізацію. Він, до речі, теж всі, хто дуже хотів, міг з ним ознайомитися, з'явився вже у вільному доступі. Всі ці норми можна почитати. Ваше загальне враження? У що перетвориться Верховна Рада наступного тижня? Яка доля цього законопроекту? Сьогодні зранку за цей законопроект ще голосів не було. Було десь на рівні 100-120 голосів. Депутати не хочуть за нього голосувати. Причина дуже зрозуміла. Там на ньому не нічого, ну, там електорально не підіймеш. А більше того, як не дивно, більша кількість цих слуг, вони думають, що вони залишаться в політиці і реагують на рейтинги. І вони хочуть отримати якийсь рейтинг. Вони всі вже на сміттєзвалищі історії. Вони повинні це зрозуміти. Їм нічого не світить. Там декілька людей, які залишаться в політиці, і то завдяки тим грошам, які вони отримали, а не завдяки навіть тому, що вони зробили. Це окрема історія. Але переважна більшість піде в геть, взагалі про них всі забудуть. І це таке, знаєте, буде такий, хто така Безугла? Хто такий Трухін, хто інше. Ну, виключно, якщо вони куплять собі вибори на якихось округах, якщо це станеться. Але в будь-якому випадку не про це потрібно думати. Голосів за цей закон немає. Закон, в законі стільки моментів, про які є кількість запитань, в ньому заховані корупціогенні маркери. Як я і колишній заступник голови комітету запобігання і протидії корупції можу сказати, використовуючи методологію комітету, ці маркери можна побачити неозброєним оком. Як ці маркери не побачили в комітеті, це незрозуміло. До речі, ну дуже дивно, цей комітет взагалі якийсь зараз очолює пані Радіна, це, якщо не помиляюся, «Слуга народу», він працює по команді з Офісу президента, тут бачу, тут не бачу, тоді запитань немає. Ще одне запитання про електронний кабінет. Вибачте, взагалі, з чим це унормовується? Хто повинен, на якому ресурсі, де є державний ресурс, на західному, а якщо там обвалився якийсь сервер, а якщо нема доступу, якщо нема інтернет, стільки запитань, а хто буде верифікувати, зайшов користувач цього кабінету, чи зайшла його дитина, дружина, коханка, хакер, хто завгодно. Запитань стільки, відповіді нуль. І так по всіх моментах. Закон, ну що я хочу сказати, напихала туди все, що завгодно. Мене ще одне цікавить, от коли пишуть, що ми не готові голосувати за цей закон, тому що там нема наших правок. Почекайте, щоб всунути всі правки, це не закон буде. Це буде зброд блатних і ніщих. Це треба пам'ятати. Закон повинен вписуватися в архітектуру, закон повинен не конфліктувати з іншими законодавствами, вирішувати якісь проблеми. А в мене запитання, у нас є зараз закон про мобілізацію? Є. Він не працює? Ні. Чому? Хтось запитував? А цей буде працювати? Також саме не буде. То що зараз відбувається? Ми втрачаємо час, великий час, якого в нас немає. Ви що думаєте, що окупанти будуть чекати, поки ми приймемо закон, поки його проголосують, приймуть правки, друге читання, потім президент буде 25 діб чекати, підписувати чи не підписувати, як він зараз не підписує закон про зменшення призовного віку з 27 до 25 років, до речі, там це теж є, і за це теж нема голосів. Так от, далі, потім, ну гаразд, він підписав, підзаконні акти вийшли, розтлумачення вийшло, а потім ще найцікавіше. Формування бригад і навчання – це мінімум 3 місяці. Мінімум. А ще злагодження, бойове злагодження, передислокація, логістика, розташування. Слушайте, ну це кращий варіант вересень-жовтень 2024 року. Окупанти будуть чекати весь цей час? Чи що? Хтось не розуміє, що відбувається? Тому, знаєте, я поки дивуюсь цьому галасу навколо закону, який, на жаль, не вирішить більшість питань. Проблему треба вирішувати вже вчора. Вчора, не завтра, а вчора. Але чомусь хтось вважає, що та ні, ну там почекає, війна почекає, ми поки тут пограємось в закони, в рейтинги і все інше. Не треба гратися. На кону стоїть Україна. І от ті, хто граються, показують, що Україна, ну, на жаль, їм і далі не потрібна, і вони керують її. Все, як казав 100 років тому Михайло Грушевський. Пане Бориславе, дякую вам за цікаву, актуальну, емоційну розмову. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дякую. Повірте, все буде Україна. Вірте в ЗСУ, вірте в себе, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Не забувайте приєднуватись до ЗСУ і пам'ятайте, що окрім нас нікому вирішення цієї проблеми не треба.
Тільки українці будуть захищати свою землю, тільки українці будуть казати, що ми можемо врятувати, а коли треба тільки казати, треба ще й працювати над цим і робити це, щоб врятувати свою землю. І тоді все буде Україна. Па-па. І пам'ятати, так, все буде Україна, і пам'ятати про це кожного дня, що нашим захисникам вкрай потрібна наша і моральна, і фінансова підтримка. Не випадково, ну, власне, навіть кожні 10 гривень, вони надзвичайно важливі сьогодні, якщо їх задонатити. Борислав Береза, народний депутат України 8-го скликання, колишній військовослужбовець Збройних сил України, громадський діяч, був разом із нами у цій порі. А традиційно наших глядачів закликаю, ну, по-перше, підтримувати цей стрім своїми вподобайками, коментарями. І підписуйтеся на канал «Сейчас», на канал Борислава Берези, знайдете його в описі, тому що там вичерпні відповіді на усі свої питання, можливо, навіть незручні, ви знаходите, сама знаю, читаю, власне, як Борислав Береза спілкується із своїми підписниками. Дуже дякую вам, дякую за увагу і до зустрічі.